Вас. Мир за всяку ціну, 23% чого прагне, мир за будь-яку ціну. Але чого прагне дійсно наш президент, бо він постійно підкреслює, я обіцяв на виборах. Мало що на виборах обіцяють, між іншим. Подивіться на інших кандидатів в президенти, що вони обіцяли, що вони виконали за цю історію незалежної України. Їх і не обрали. Ні, тільки які обирали. Тільки які обирали. Правильно, а і що вони обіцяли, і що вони виконали. Так от, мир за всяку ціну перекреслює всю історичну практику. Не тільки українську, а всього світу. І агресор або знищує державу, або якщо держава противиться знищенню, то, отримуючи по зубам, відступає від своїх амбіцій агресивних і стає мирною державою, як, наприклад, сьогоднішня Німеччина після поразки німецького фашизму. Так от, виходячи із цієї історичної досвіду, історичної правди, можливо, соціологам треба якось по-іншому ставити питання щодо українців. Знаєте, це вже в Радянському Союзі вчили, як працювати соціологів. Ні, я не закінчив питання. Я не втручаюся у вашу сферу компетенцій. Ні. Я ставлю питання. В якому контексті по-іншому? Наприклад, сьогодні ми маємо об'єднану Німеччину. Вони йшли до об'єднання 40 років. І об'єднувалися за рахунок високих рівнів економічного розвитку, соціальних стандартів, я кажу про Західну Німеччину. І самі люди хотіли об'єднання. Чого сьогодні нав'язувати об'єднання, коли донецькі на нас дивляться, як на перших ворогів у світі? Я б не сказала, що донецькі так дивляться. Я кажу про те, що... Ви знаєте, я кажу про ті опитування, які були зроблені. От там по-іншому, там по-різному. Одні так дивляться, інші інакше дивляться. А якщо говорити про загальні настрої, це вже не зовсім соціологія. Люди, які там бувають, це втома. Якщо там буде Росія, вони приймуть Росію. Якщо це буде Україна, вони приймуть Україну. Так що, знаєте, вони до нас так дивляться, вони дивляться на своє життя, яке у них досить нестабільне і незабезпечене. Тому що будь-яка, скажімо, будь-який документ і щось іще, яке треба отримувати, це велика проблема, наприклад. Тому що ніхто ж не визнає ці документи. І що робити? Наприклад, ви хочете, елементарно, вони їздять до нас отримати пенсію. А як її оформити? Як її оформити? Наприклад, підійшло час вашого пенсійного віку. Як оформити, якщо ви там живете? Ви не зможете цього робити. І ви без пенсії. Або, наприклад, ви там одружуєтеся, пішли і одружилися. Але ніхто ж не визнає цього. Цілком можливо, що якщо зміниться ситуація, виявиться, що все це... Так що, я б не сказала, що всі вони отак на нас дивляться. Це зовсім не так. В мене є особисті контакти із багатьма тими, хто там живе і сьогодні працює в Україні. Це бульбашка, в якої живе кожна людина. Звичайно. Я можу сказати на досвіді досліджень на цій території, які контролює Україна. Дуже міняється. Наприклад, дуже серйозно було, дуже корисне, серйозне опитування було проведено КМІСом у квітні 2014 року. Справді, найбільш високі сепаратистські у 8 областях Сходу і Півдня. Найбільш такі сильні сепаратистські настрої були справді в Донецькій, Луганській області. Але це 30%, навіть не 50%, які хотіли відділитися від України. Потім ми робили в 2015 році, було вже 35%. Зараз 5. Все. Люди вже переконалися, що нікуди їм не треба і треба жити в Україні.